Доброго дня, дякую, що заглянули на мій канал. Пропоную вашій увазі комплект для встановлення дизельного двигуна на важкі мотоцикли МТ, К750, Урал та іншу різноманітну саморобну техніку. Трицикли, квадроцикли, тракторці, погрузчики і тому подібне. Комплект складається із маховика, в який встановлена конусна втулочка розрізна, картера К750, флянців, усі флянці з корпусом підшипника і встановленим підшипником. Підшипник СКФ тут встановлений. Флянець, на який кріпиться маховик. Ось такий флянчик. Та тут маємо необхідні болти кріплення, яких немає тут на відео, та стопорні пластини. Всім, кому цікаво отримати такі комплекти, будь ласка, звертайтесь за телефоном в описі під відео. Дякую за увагу, до побачення, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові!